Безумовно, що на наступний раз ми будемо вишуковувати, щоб була грошова винагорода. Це однозначно. Не то, що безкомпромісна, дійсно кубкова гра. Дивіться, скільки глядачів прийшло. Це дійсно кубок осені. На наступний рік плануємо також, і влада району буде робити все можливе, щоб футбол районний не вмер, щоб він розвивався. В цьому році провели ми спартакіаду, ви бачили, на жаль, чемпіонат не був проведений. Провести такі кубкові зустрічі, і вони дають оптимістичний настрій, налаштовують. Тому що і Довбуш брав, ви бачили, на Кубку Незалежності, кіркові ігри, Баранівка, Полянки. Ну, а Полянки вітаю з тим, що виграли кубок. Обидві команди достойні цього кубка, прекрасні були обидва воротарі, дуже сподобались глядачам, але фортуна є фортуною.